За кілька днів відновить свою роботу один з найпотужніших в Україні борщівський спиртовий завод. У цьому запевнив голова обласної державної адміністрації, перебуваючи з робочим візитом у Борщівському краї. Степан Барна також ознайомився з роботою великих підприємств району та взяв участь у відкритті нової місцевої протипожежної охорони, що урочисто стала до чергування у селі Бурдяківці. Створення у сільській місцевості протипожежних формувань – пріоритетне завдання для керівництва управління Служби надзвичайних ситуацій в області. Після відкриття місцевої пожежної команди у селі Синків Заліщицького району урочисто стала до чергування пожежна охорона у селі Бурдяківці Борщівського району. Це третє протипожежне формування на Борщівщині. Чи справді була потреба робити в Бурдяківцях таку пожежну охорону, так, враховуючи, що в Мельниці є, якщо не помиляюся, і в Борщові також пожежні частини? Відстань від Мельниці Подільської і від Борщова 25 кілометрів, від Мельниці Подільської більше 40 кілометрів відстань. За такий час, поки доїде пожежний підрозділ, то вже до місця пожежі потрібно тільки оперативну групу висилати для того, щоб актувала наслідки від пожежі. В нашому районі зараз на даний час зростання кількості пожеж більше як на 140%. Є загибель людей на пожежах, є травмування. Одна з найрезонансніших пожеж, та що в нас було, це в місті Борщові, коли залучалося 3 пожежних автоцистерни. Тобто це всі автомобілі, які фактично були в Борщові, в Борщівському гарнізоні. Більше в разі би виникнення одночасно декількох пожеж на допомогу би ніхто не приїхав людям. Оновлена протипожежна структура зберігатиме спокій 9 навколишніх сіл. Цей опорний пункт, який від сьогоднішнього дня буде захищати більше як 8 тисяч жителів оточуючих сіл, буде покликаний зберегти як і людське життя, так і зберегти майно людей, котрі проживають на цій землі. Пожежі такі, щоб аж часу не трапляються, але що може бути, жнива йдуть, тік рядом, село велике на 3 села. Облаштували протипожежну охорону за кошти сільського бюджету. На все витратили 25 тисяч гривень. І ще 70 тисяч для структури заплановано в місцевому кошторисі на поточний рік. Тут працюватиме 4 рятувальників, на обслуговуванні 2 пожежні машини. Здавалося б, звідки у невеличкої сільської громади додаткові кошти? При потребі десь приблизно, якщо б ми були, там казали, не мали своїх грошей, то десь би нам 300 тисяч. А ми на сьогоднішній день маємо коло мільйона своїх грошей в бюджеті на 2015 рік. Наповнює місцевий бюджет найбільший в області Бурдяківський кар'єр, де видобувають камінь та переробляють щебінь. Річний прибуток підприємства складає 25 мільйонів гривень, а це продаж 200 тисяч кубометрів щебеню щорічно. Десь до 3 мільйонів податків сплачуємо, так за рік. І все йде в Бурдяківську, ну, половина йде з них в Бурдяківську сільську раду. Ну, до податки за землю, надра, ПДВ. Щебенем із кар'єру безкоштовно ремонтують сільську дорогу. І добре було б, щоб власним матеріалом орендарі кар'єру допомогли облаштувати дороги усього району. Про це й запитуємо голову облдержадміністрації. Я думаю, що з цього приводу ми будемо звертатися до адміністрації і кар'єру, тобто, зокрема, Бурдяківського кар'єру, що сприяти і Раєвотодору, і Облавтодору в будівництві на цій території доріг, де за рахунок здешевленої продукції, котру виробляє цей спецкар'єр. Незабаром казну Борщівського району наповнюватиме ще одне підприємство. За кілька днів обіцяють дати старт місцевому спиртовому заводу. Один з кращих заводів України не працював більше року, а ще у 2013-му прибуток підприємства сягав 50 мільйонів гривень. Я надію, що за сприяння голови облдержадміністрації і буде підприємство на слідуючому тижні, ми розпочнемо виробничий цикл. Збуватимуть харчовий спирт в Грузію. Собівартість продукції мала б бути конкурентною, запевняють керівники. Для запуску заводу все готове. Сировина для виробництва спирту підприємством вже закуплена. Чекають лише схвального дозволу «Укрспирту».
В рамках робочого візиту до Борщівського краю голова адміністрації відвідав підприємства, які добре працюють або скоро запрацюють. Але є й в районі проблемні питання, які потребують термінового вирішення. Це недоремонтований будинок культури і відсутність очисних споруд. Виходячи з наявних коштів, котрі в нас передбачаються на Тернопільську область, в еквіваленті 102 мільйонів гривень, по програмах Фонду регіонального розвитку ми передбачаємо в Борщівському районі завершення будівництва очисних споруд, а також реконструкції будинку культури. Під це відповідні кошти передбачені, і я сподіваюся, що до кінця цього року ці об'єкти будуть здані.